не зрозумів, чому не пускаєте депутатів народних? Посвідчення, паспорт треба, чи що? Не пише, будь ласка, сказали, що показали посвідчення. Їм, туди. Куди? Цю. Слухай, без Білецька, без президента ще не пустять, чи що? У мене такі самі права, як з Білецькою, я теж народний депутат. Скажи їм, що швиденько так. Хай відкривають, я будете старшим. А з якої телі ви сюди приїхали? Гості нас приглашали. А? Гості приглашали. Просто приїхали, так? Гості, так. Зараз уже на майже через 2 години приїхала слідча група поліцейська, яку ми викликали проти невідомих. Вони зараз встановлюють, хто знаходиться, фіксують немов зламані двері, факти побиття, фіксують кражу багатьох уже, як виявилося, речей, в тому числі, як на мене, найбільш уродська позиція – це кража орденів, які хлопці отримали за війну на сході країни. Жодній людині поки що ніхто з цих людей не пред'явив жодного посвідчення. Тому... Тут в нас немає замку, ось він в мене в руках. То вибили його, так? Так, да, немає замку. Ось залишилися... Ці речі, які в нас були, ми передаємо нашим хлопцям, які в нас служили в полку Азов і зараз займаються громадською діяльністю. Ці ксиви я знайшов розкиданим по полу. Восьмих нагород я не знайшов. Їх немає.